У затоплену шахту Солотвинського солорудника запустили інноваційну робот-систему. Цього робота на Закарпаття привезли вчені з Угорщини. Вони ж і сконструювали прилад. Його спустили у затоплену соляну шахту номер 9. Тут колись існувала алергічна лікарня. Завдання прилада – побачити, що там усередині, на глибині 400 метрів. Цей робот спеціально розроблений для шахт і робить трьохмірну модель всіх виробів шахт і навіть геологічні заміри проводить. Ми прикріплюємо додаткову вагу, щоб був баласт. З іншої сторони, верхнева частина води є прісною, тому за допомогою оптичного кабелю спускаємося до рівня прісної води. Встановлюємо, де вже солена вода, і там його відпускають у вільне плавання у густому середовищі соленої води. Спеціальна звукова та шумова система дозволяє йому щомілісекунди робити геологічні заміри території та фотофіксацію. На екрані інженери-програмісти вже бачать, що зафіксував прилад. Він повинен зробити маршрут, який округ нього зробить з сонаром. Він зробить 3D-мапу. Але ми вже спускалися в цій шахті. І ми вже знаємо, які в неї структура. І ми знаємо, коли її краще спускатися, коли її краще ні. Завдання цього робота – розпізнати всю шахту, знати, де є відкриття або мусор, або є пустоти. Аналогів системи немає у світі. З допомогою робота вчені зможуть зробити картографування затоплених соляних шахт. Основна мета – вивчити та оцінити поточний екологічний стан Солотвинського солорудника, його околиць. Надалі робот дасть старт процесу дослідження і моніторингу для відстеження змін у поверхневих і підземних водах та зміщення ґрунтів. Це не тільки загроза для Закарпаття, це і руйнація місцевої інфраструктури, це і деформація локального природного ландшафту. Крім того, це створення передумов для екологічної катастрофи для всіх країн Дунайського басейну. В рамках проєкту ми маємо, точніше, наші науковці мають отримати вихідні наукові дані, які допоможуть створити карту або мапу затоплених шахт і карстових провалів. Наразі руїни соляних шахт досліджуються вченими у рамках транскордонної співпраці. Проєкт «Ревітал-1», підготовленого в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020. За цей короткий час ми вже розробили стратегію і по цій стратегії рухаємося. Ми здійснили більш ніж 10 успішних проєктів, і один з них – «Ревітал». Перед цим проєктом тут була моніторингова місія Європейської Ради. Згідно з рекомендаціями місії, ми підготували проєкт. Значних ресурсів потрібно втручання ЄС. Але для того, щоб ми могли просити допомогу, ми маємо знати, що відбувається в цьому чорному ящику під землею. Вартість проекту складає 1 075 000 євро, з яких 90% – це кошти, виділені Євросоюзом. Науковці сподіваються, з допомогою досліджень з часом вдасться ревіталізувати солорудник, попередити карстові провалення та потрапляння соленої води у тису.